Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І я не даремно сьогодні в такому образі, в масці, адже саме сьогодні ми будемо говорити про проект «Маска». Надихнула мене на такий образ Таня Попельнюк. Сьогодні я з вами хочу підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під цією маскою? І сьогодні я вам розкажу, що буде в наступному випуску. А отже, дуже багато уваги буде присвячено Златі Огнєвіч, а вірніше масці сонця. Вона буде співати пісню «Single Lady», буде без спідниці, трошки в іншому костюмі. Ну, костюм майже той, але з іншими аксесуарами. І навіть Полякова кричатиме «Злата, здогадається!» Я думаю, розкриють сонце. Сонце, наприклад, скине спідницю, і по ній буде видно, що в неї невеличкий животик і доволі невеличкі і груди. Як ви думаєте, Злата це все-таки чи ні? Співставимо фігури. Людина під маскою сонця казала, що золото – метал сонця, що той, хто носить золото, трошечки схожий на неї. Сонце горить, а Гнєвіч, Злата, ви розумієте, це вже була дуже велика підказка. Сонце горить вогнем, казав герой під маскою. У цього героя хороший голос. Нещодавно у цього героя була пряма згадка пісень Злати Огнєвіч. «Я богиня, яка танцює на острові з ангелами». Є такі пісні Злати Огнєвіч, як «Сон», як «Гола правда», «Я богиня», «Острів кохання», «Ангели», з яким Злата подавалась на Євробачення. Також Злата казала, що інші маски збрешуть, а я ні. І якби образ сонця навіть до імені Злата Огнєвіч ну дуже співпадають, то, думаю, це теж була пряма підказка. Також Злата Огнєвіч була ще й депутатом від партії Ляшка, а ця агітація «Інші маски збрешуть, а я ні» теж доволі схожа на предвиборчу агітацію. Також маска казала, що гола правда тут і зараз, адже маска сонця для Злати Огнєвіч ну просто є очевидною. Тому, як на мене, дійсно під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви, як вважаєте, напишіть у коментарях. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!